час. Цілування рук мину. Напевно, стереотип. Що найбільше любили в монастирі? Я думаю, що студити наголошують дуже в особливий спосіб на молитвені. Тобто 8 годин праці, 8 відпочинку, 8 молитви. Дуже імпонувала студицька молитва, вечірня, утрення, коли ми молилися крилосами, на два крилоси. Справді, це було дуже гарно. Крилос не поспішає, він не може поспішати, оскільки є кілька чи кільканадцять осіб. І вона була така мелодійна, така захоплююча, ні? Але я тепер був, до речі, на свяченнях діяконських, піддіяконських, діяконських унивій, і була вечірня на два крилоси. Боже, як мені це лягло, який я був, так мені було добре, так та вечірня мені пішла. Так собі згадав колишні добрі, благодатні часи. Тобто, справді, студенти наголошували на молитву, і це лишається, ні? Нас завжди так виховували, що студенти мають бути скромні. Не мають боротися за ступені, крісла, гонори. І мені здається, що це теж справляє враження і відбивається, і такі правдиві студити тримаються цього духу, ні? Скромності, тихості, негаласливості. Тобто робити добре свою справу, ні? Не очікуючи лаврів, як каже митрополит Андрій. Я думаю собі, що той дух шептицький спочив на студитах, спочиває на студитах, тому що митрополит Андрій відродив нас. Це йому прийшла думка відродити давнє східне монашество Греко-католицької церкви. А потім, оскільки Клементій Шептицький став нашим архімандритом, тобто їхній дух справді спочиває на студитах, і це відчувається. Чим єпископи-студити відрізняються від інших єпископів? Немає єпископів-студитів. Коли єпископ стає єпископом, він вже не студит. Він вже не редемторист, він вже не васильянин. Він належить до грона єпископів, до грона ієрархії. Це не зовсім правильно називати того єпископа-студитом, того єпископа-васильянином, того ще якось інакше. Коли, скажімо, єромонах стає єпископом, він не може бути на загальній раді, він не має права голосувати, не має права голосу. І очевидно, якщо він склав вічні обіти, так як в нас студитів, це убожество, чистота і послух. Таке питання відносне. Він сам мусить керувати добрами єпархії, там, де його поставлено. Тому називається чистота довічна, ні? А ці всі два обіти нівелюються, трохи відпадають. Вони, їх єпископ не може довершити так, як цього вимагає справді ці монаші обіти. Як створюються нові парафії? Десь буквально, може, рік тому прийшов до нашої канцелярії чоловік і приніс підписи з двох великих сіл біля Києва, де люди просять створити парафію ГКЦ. Таких прохань маємо справді сьогодні немало. Я не скажу багато, немало. Крім того, маємо таку стратегію, щоб розвивати нашу церкву, наші структури в обласних і районних центрах. Якщо маємо запрошення до сіл, не ігноруємо абсолютно того. Тобто кожна людина має право на спасіння. І якщо вона цього домагається в який-небудь спосіб,
ми мусимо відгукнутися на це. Вірний Української греко-католицької церкви – це? Вірний ОГКЦ – це практикуючий християнин, який молиться щодня, рано і вечір, бодай раз в рік сповідається, який приходить на святу літургію щонеділі і свята. Вірний ОГКЦ – це той, який пробує читати періодично, часто Святе Письмо, Слово Боже. Вірний ОГКЦ – це інтелігентна, культурна людина, не агресивна, котра любить людей. Бо любити Бога треба любити найперше людей. Скромна. Це патріот України і своєї церкви. Ну, можна ще багато говорити, але якби такий вірний ОГКЦ був кожній, це було б добре. Яким є єпископ 21 століття? Має бути добрим. Має бути людяним. В Святому Письмі знайдемо, яким має бути єпископ. Ні? Там є, там криється відповідь. Ні? Я думаю собі, що ми мусимо відходити від певних стереотипів. Бо люди сьогодні бояться єпископа, бояться підійти, бояться запитатися щось. Я недавно був за кордоном, і мене запитався один президент якоїсь нашої української асоціації. А взагалі, а що робить єпископ? Я так якось застановився, кажу, добре враження. А він каже, почав сміятися. Я кажу, ну очевидно, то так, то жарт. І я так почав йому перераховувати, що я роблю. І він каже, я ніколи собі не міг усвідомити, що ви маєте так багато обов'язків, так багато праці. Час цілування рук минув. Ну, такої позірної поваги. Я думаю, що сьогодні сучасний єпископ має закотити руки і тяжко працювати. І віддати все, що має, всю свою потугу. Ні? Має бути автентичним чоловіком і автентичним християнином. Має бути дуже ревним, має запалити своєю ревністю своїх священників, свій народ Божий. Чоловік молитви. Ні? Чоловік, який любить. Церква сьогодні переслідується? Я колись казав на конференціях, де тільки став єпископом, що переслідування церкви не закінчилося в 45-му році. Чи 89-му. Коли церква вийшла з підпілля. Воно є. Воно є тільки в іншому вимірі. Переслідування церкви сьогодні у світовому масштабі продовжується гендерною політикою. То є той самий комунізм, тільки в іншому світлі. І що церква зробила поганого гендеру? Але гендер почав нападати агресивно, страшно агресивно на церкву. Ні? Переслідування церкви не скінчилося, маємо ув'язнені наші священники в російській тюрмі, яких назвали терористами. І недовго треба було чекати. Знову зло показало своє обличчя і знову чіпляється церкви. Церква, котра нічим не завинила перед тою державою чи народом. Єпископи дружать лише з єпископами? Мабуть, єпископи найменше дружать з єпископами. Може, це дивна річ, але то правда. Маю дуже багато друзів серед цивільних людей, таких гідних, правдивих. Дружба, котра зародилася колись, її треба дуже шанувати.
бо стара дружба перевірена роками, випробовуваннями різними, ні? Нова дружба, нові дружбани, то ще питання, чи ця дружба, ні? Тому я от особисто я, як маю друзів, дуже їх шаную і час від часу їм пригадую, що ми друзі. Яку страву любите готувати найбільше? Люблю готувати. І то не залежить, яку страву. Якщо ти маєш повний холодильник, не є проблема що-небудь зготувати, ні? А коли ти хочеш щось готувати і ти крутишся по кухні, по коморі і ти не знаєш, з чого, от туди включаєш креатив, і тоді маєш насолоду, що ти ніби з нічого зготував щось. Виріс на селі, звик до простих сільських страв. Я таких на сушах не виріс, на омарах. Так що, хоча мене і здивувати вже, в принципі, нема дуже чим, бо я перелітав, може, не цілий, я півсвіту, і в Південно-Африканській Республіці, і в Іспанії, і Італії. Тобто я попробував кухні різних народів, особливих якихось вишуканих, вибраних страв я не маю. Я люблю просто готувати, щоб воно було смачно, і маю страшну сатисфакцію, якщо хтось споживає зі мною цю страву і задоволений, то мене це неймовірно тішить. На листи відповідаєте особисто? Якщо вони мені особисті, то я відповідаю особисто. Я кожний лист, який приходить, читаю. І кожний лист, який відправляється з канцелярії, теж читаю. Ніколи не підписую листа механічно. Навіть якщо хтось мені, лист настільки важний, що я сам не беру участі в написанні цього листа, то цілу ідею, цілий план, цілу схему листа кидаю секретареві. Він з того компонує. Перевіряю. Кожний лист перевіряю. Єпископи постяться інакше, ніж інші. Особливих рубрик щодо посту єпископ не має. Знаю, що єпископи перед свяченнями священників постять. В переддень свячень, хтось кілька днів, хтось. Ну, але це така приватна практика, скажімо, а якихось особливих таких моментів, практик постних, я думаю, що церква не запровадить. Кого ви хотіли бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео і, можливо, саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям.